Кілька десятків пасажирів, відлітаючи з Росії, виконали гімн України прямо в аеропорту Шереметьєво посеред зали очікування. Люди одягли вишиванки, взяли в руки синьо-жовті прапори та підтримали Україну. Заспівали «Ще не вмерла». Росіянам із українською символікою ніхто не заважав. Навпаки, деякі пасажири з цікавістю спостерігали за дійством, інші ж просто ігнорували. Доспівавши гімн, вигукнули «Слава Україні! Героям слава!»